до нас сьогодні завітала вже відомий для вас експерт, власниця турфірми Оксана Родинок. Вітаємо вас. Доброго дня. Оксаночка, сьогодні ви з нами поділитесь про те, як можна гарно відпочити у Миколаєві та Миколаївській області. Сьогодні день маленьких подорожей. Будемо говорити про те, як, не виїжджаючи дуже далеко, можна активно, гарно і корисно відпочити. А також матимемо змогу поспілкуватися з нашими херсонськими колегами, які ось зовсім скоро з'являться на зв'язку. Чекаємо на сигнал від наших режисерів. Ми будемо спілкуватися з Ерікою Авдієвою, ведучою «Ранку на Скіфії». А зараз, Оксаночко, хочеться у вас запитати, все ж таки, чи є відпочинок на Миколаївщині? Ну, на Миколаївщині, звичайно, є, і працюють всі туристичні компанії, які знаходяться в місті Миколаєві, і в сусідніх областях, Херсонській, Одеській, які люблять привозити на Миколаївщину, показати туристичні маршрути. У нас їх вже достатньо, тому я думаю, що цікаво під різні побажання можна зробити маршрут. Одні з найпопулярніших морських курортів нашої області – це Кінбурська коса, це Очаківський відпочинок, а також відпочинок у Коблево. Він, кожен з цих відпочинків відрізняється як аудиторією, яка його обирає, умовами. І я пропоную зараз розібратися по кожному з них, що пропонують нам на відпочинку у тому чи іншому місці і у чому його особливості. Я думаю, розпочнемо з улюбленими усіма миколаївцями нашою перлиною Кінбурською косою. Ну, Кінбурська коса – це дика природа, це справжнє море. Є бажання, можна одночасно покупатися і на морі, і в лимані, і, звичайно, відпочити. Відпочинок на Кінбурській косі буває різний. Можна як готель взяти, чи базу відпочинку. Можна частний сектор, туристів люблять місцеві жителі. І, звичайно, є такий зовсім дикий відпочинок, можна так його назвати, це кемпінги. Mm-hmm. Ну, в цьому році ми разом з парками регіональним, ландшафтним і національним заключили договори. І зараз як популяризувати і легалізувати туристичний бізнес. Ну, і, звичайно, над цим працюємо. Тобто це будуть кемпінги і планується вже 4 договори заключені, вже підприємці готові зустрічати туристів на деяких із пунктів. Ну, і на протязі тижня відкриються інші. І вже кілька других підприємців, які побажали теж заключити договір і працювати в цій сфері, зустрічати туристів. Нам повідомляють, що ми вже маємо зв'язок з херсонськими колегами з телеканалу «Скіфія». Природний заповідник. Так, дійсно так. Мені режисер говорить, що маємо зв'язок з Миколаєвом. Колеги, чи дійсно ми чуємо один одного? Вітаємо вас! Доброго ранку! Доброго ранку, Інна! Доброго ранку бажаю ранковим гостям, вашим телеглядачам. Дуже приємно з вами спілкуватись. Говоримо сьогодні про відпочинок. Розкажіть, будь ласка, де добре можна відпочити у Миколаєві, у Миколаївській області? Ось ми тільки що розпочали розмову з нашою ранковою гостею, пані Оксана Родинок, власниця турфірми. Вона тільки що розповідала про відпочинок, який люблять усі миколаївці, наша перлина Кінбурська коса. Ось тільки що пані Оксана повідомила про те, що є можливість як відпочивати у готелі, як у Кінбур, як кемпінг. А ось знаємо також, поспілкувалися напередодні перед ефіром, що ви тільки що повернулися з Кінбурської коси. Так, я була на Кінбурській косі, і в нас відпочинок – це не обов'язково ночувати. Є такий відпочинок, в кого немає багато часу, всього один день в тиждень вихідний. Ми можемо організувати подорож з Миколаєва прямо на Кінбурську косу. І не просто загорати і купатися. Є ще маршрути, які ми спочатку показуємо екскурсію, щоб люди більше розуміли, де вони знаходяться, яка наша мета поїздки, що є, де які цікавинки. І тоді вже люди відпочивають. Які ще у нас є мальовничі куточки, морські курорти, які ми можемо запропонувати як нашим телеглядачам, так і телеглядачам Херсонського телеканалу «Скіфія»? Ну, морські курорти, звичайно, Коблево, Рибаківка, Лугове, база відпочинку і Очаків.
А ось за аудиторію, що можна обирати для молодіжного відпочинку, а що обирати можна для більш зрілого або для сімейного відпочинку, коли люди збираються у відпустку? Ну, для сімейного, я не знаю, дивлячись, які бази бувають, ну, взагалі більше так, молодіж, Коблево, більше всяких клубів, дискотек і так далі. Ну, звичайно, є готелі в тому Коблеві, які приймають спокійний відпочинок, які приймають дітей. Тобто кожен курорт має всі можливості зустрічати кожного із туристів. Пані Еріко, а ось ми знаємо, що у вас також є ранкова гостя у вашій ранковій студії. Поділіться з нами, як миколаївці можуть відпочити у Херсонській області, тому що ваші морські курорти – Залізний порт, Лазурна, Скадовська – також славляться, і миколаївці їх дуже полюбляють. Так, Іночко, дійсно це так. Я рада представити нашу ранкову гостю. Сьогодні у нашій студії Наталя Шальнова, фахівчиня екскурсійного супроводу. Дійсно, Наталя знає про Херсонщину абсолютно усе, про самі найкрасивіші, найцікавіші міста. Тому пані Наталя обов'язково люб'язно розкаже, куди ж можна завітати, приїхавши на Херсонщину. Наталя, будь ласка. Да, ну, по-перше, я дуже вітаю Миколаїв, моє улюблене місто. Я там у вас навчалася, і в мене дуже багато друзів в Миколаєві, то я зараз всім своїм друзям кажу привіт. А щодо відпочинку. Розумієте, ми такий собі один будинок великий, тому що територія Херсонської області – це, власне, Миколаївщина, Одещина, це ж колись були однією губернією. І тому, коли я запитала вчора в друзів, що порадити, мені сказала, що можна радити тим, хто живе з тобою поряд. Але ж я знайшла, що можна радити, так. Да. Дивіться, ну, узбережжя, це зрозуміло, да? Це всі знають морські курорти, це всі знають, коли, куди їхати, але в нас ще ж є дуже багато перлин у степу. У нас, наприклад, є таке місто Нова Каховка, де знаходяться в нас два самих великих таких підприємства, які займаються виноробством, які роблять нам дуже гарні вина, цікаві, і вони зараз роблять дуже багато дегустацій. А вони мають таку шикарну історію. Саме місто Нова Каховка зараз признано містом-музеєм під відкритим небом. Де ще від'їхати від Миколаєва буквально там на 100-130 кілометрів і побачити місто-музей під відкритим небом. Це Каховський такий напрямок. Далі я б не стала відкидати літній відпочинок і Асканію Нову, тому що там зробили дуже багато напрямків таких, як екологічні стежки, як там стежками старого зоопарку. Тобто це можна не просто приїхати як за традицією піти в зоопарк і дендропарк, а порушити цю традицію новими екскурсіями. А якщо вже їхати в сторону Асканії Нова, то зовсім поряд, якихось 70 кілометрів, і наша коса, Арабатська стрілка, хоча і Кінбурн також частина території Херсонської області. Тобто Арабатська стрілка – це ще один заповідник, який, ну, я вважаю, що він не такий розпіарений і розкручений. Це Федотова коса, це дуже гарне місце на території Херсонської області. Тобто, якщо рухатися в цьому напрямку, то можна знайти для себе дуже багато цікавого. До речі, відпочинок же ж буває різний. Хтось звик сидіти з комфортом у автобусі, хтось на велосипеді, хтось із палаткою. То в нас у селі Рибальче переселенка Ярослава відкрила літній табір, як для дітей, так і для дорослих. І це можна звертатися, і вона з вам, це майже територія Кіндорської коси, тобто доведе до солепромисла і покаже все, що тільки може показати. Так, це такі найцікавіші місця, звичайно, особисто від себе і на вас, і ваших гостей, усю вашу творчу команду запрошую відвідати все ж таки острів Джерелгач, це моє найулюбленіше місце, повірте, там дійсно просто причудово. Я туди завжди їжджу зі своєю родиною, навіть з маленькою донечкою, тому обов'язково приїжджайте, там дуже-дуже затишно і дуже-дуже класно. Дякуємо, колеги, за таку екскурсію для наших телеглядачів. Я думаю, тепер плануємо
плануючи відпустку, вони можуть завітати не тільки до Миколаївської області, до наших морських перлин, але й дійсно запланувати собі відпочинок у мальовничій Херсонщині, у дружній Херсонщині. Ми дякуємо вам, вітаємо зі святом маленьких подорожей і бажаємо вам гарної відпустки, колеги. А зараз я пропоную переглянути нашим глядачам і нам з вами, пані Оксаночко, про те, що ж обирають все ж таки миколаївці. Ми побачимо, який з курортів для них найулюбленіший, щоб вони могли порадити, і після цього більш детально поспілкуємось про наші морські курорти. Які місця вражають миколаївців та де вони полюбляють відпочивати саме в нашій області? Про це ми спитали в городян. Скажіть, будь ласка, які ваші улюблені місця відпочинку в Миколаєві та Миколаївській області? На мих пляж, тому що я там рядом живу. Коблево, Чаков, Рибаковка, Железний порт. Давно вже не отдыхала, но, пожалуй, і клуб мені подобається. На старому водоку і фонтани. Нижній Бан, мабуть. Советська, більше нігде. Чи є такі місця, в яких ви ще не були, але хотіли б поїхати? В городі Миколаєві? Ну, та області. В області? Ну, не була ще в Мегії. Да, у нас же в городі особо не розгуляюся туристи. А може в області десь є? Не слышу. Може ви отрекомендуєте щось? Ну, я б сказав Трикрати, Буськигард можна. Да, вот это, наверное, можно все-таки. Ну, значит, поеду туда. На море вряд ли порекомендовала бы. Ну, посетить Николаевский зоопарк, сказку нашу обновленную, это если в городе. А если по области, все-таки необходимо поехать в Мегею, поехать, ну, так, чтобы недалеко, в ту же Марину рощу, чтобы посмотреть на речку. А ми повертаємось до нашої студії. Як бачимо, дійсно, миколаївці відпочивати полюбляють, але не усі знають, наскільки є різноманітні можливості для відпочинку. Ось називали і Рибаковку, називали Очаків, це те, про що ми з вами також говорили. І хочеться зараз детальніше про ці курорти розказати нашим глядачам, про їх особливості, про те, чи готові вони вже зараз зустрічати відпочивальників. І ось перше питання, яке не встигла ще задати щодо Кінбурзької коси, чи вже тепла водичка, чи можна вже купатись? 24 була вода. Це круто. Так. Це вже, друзі, збираємо валізи, їдемо відпочивати. І ще саме дуже така гарна новина. Поки приїжджає не дуже жарко, і встигаємо не згоріти, а загоріти. Тому якраз самий раз вже збирати валізу і бігом мчатися до курортів наших. Ми з вами тільки що поспілкувались про нашу перлину Кінбурзьку косу, яка дійсно це відпочинок природній. Там, де ти відчуваєш поєднання з природою, ти відчуваєш дійсно це дихання лиману і моря. А ось якщо ми переїжджаємо далі, наприклад, той самий Очаків, які особливості там? Чому варто обирати цей відпочинок? Ну, в даний момент Очаківський більше курорт такий економний, скажімо, саме є різні, звичайно, бази відпочинку, але гарний пісочок, м'ягенький, широкі пляжі. В принципі, доступна цінова політика. А щодо цінової політики, можливо, приблизно, скільки можуть коштувати номери у стандартні номери в Очакові? Ну, від 300 гривень. Угу. Це одномісні, двомісні? Це двохмісні. Двомісні номери. Двохмісні. Ну, і там, звичайно, вже залежить від готелю, від розміщення, від далеко, від моря, не близько, від пляжів. Хтось є... Приватний сектор працює, працюють бази відпочинку. От вчора я була в Борисфені, це санаторій. Uh-huh. Там не тільки можна сходити на пляж, позагорати, покупатися, там ще можна відпочити і пролікуватися, прийняти uh-huh. різні процедури. Тобто санаторно-лікувальний? Так, санаторно-курортний відпочинок. Він працює, і дуже гарна територія. Якраз проходив конкурс танцювальних колективів Миколаївщини, то... Сварі Берсфен взагалі приймає чимало фестивалів у кінці червня, на початку липня там будуть відбуватися фестиваль театральних аматорських колективів
а також фестиваль «Усмішок Глазового». Тобто, дійсно, можна відпочити не тільки як просто на морі, а й культурно. Культурно на морі. Все поєднали, якраз привезли додому людей відпочивших, завоювавших дуже цікаві нагороди і покупавшись в морі. Якщо за ціновою політикою хочете ще повернутися до Кінборну, там де традиційний стандартний номер, скільки буде коштувати? Ну, стандартний номер я ще не готова відповісти на це запитання. Ми, як туроператор, організовуємо відпочинок, а кожен підприємець ставить свої ціни. Звичайно, буде, ми так розмовляли між собою, будуть ціни залежати від масовості туриста, від сезону. Ну, зараз, поки людей мало, є шанс зекономити і відпочити. Зараз якраз дешевше, золота пора, так, коли і водичка вже тепла, і смагати приємно, і ціни не кусаються. Ну, я не думаю, що вони будуть кусатися, все працюють люди для того, щоб турист міг і зекономити, і гарно відпочити. Якщо ми кажемо, що Очаків – це бюджетний відпочинок, які ще наші морські курорти можемо віднести до цієї когорти бюджетного відпочинку? Ну, я думаю, що є різні бази і різні ціни. Так само і в Коблов можна за ці гроші відпочити, так само і в Рибаковці. Але я більше Рибаковку асоціюю своїм дуже широкі, гарні пляжі. І там більше відпочиває дітей. Там чимало дитячих таборів відпочинку. І дорослим теж там не скучно, тому що можна, якщо надоїло валятися на пляжі, можна пройтись, подивитися лимани, можна пройти до лиману, побачити Очаків, щоб визначитись на другий рік, які хочу. Тобто можна день відпочивати у Рибаковці, а потім на вечір піти до Очаків. Не піти не вийде, там лиман, але проїхати можна. Або ж просто побачити, погуляти, дуже багато цікавих рослин, дуже багато ракушок збирають люди. Ну, в принципі, відпочинок. За вашим досвідом, що більше за все обирають миколаївці у такому розрізі? Яких путівок у вас більше? Ви знаєте, я думаю, що миколаївці люблять все. Їм потрібна і Мігея, і Актовий каньйон, і Ольвія, і, звичайно, курорти. Просто не всі люди готові цілий день лежати, валятись на пляжі. Так, ну, так, щоб я сказала, десь 50% співвідношення. Інші люди люблять цікавитись, щось ходити, дивитися, збирати, організовувати. Дуже популярні тури, навіть не то, що тури, люди самоорганізовуються, ми надаємо транспортні послуги, то приїжджають на природу, 2-3 годинки збирають мусор, в свої пакети, рукавички беруть з собою, організовуємо вивезення цього сміття, а потім люди відпочивають. Ось приємне, про організацію прибирання місць відпочинку, ми знаємо, що це зараз болюча проблема, тому що не усі свідомо ставляться до того, що ми лишаємо після своєї відпустки на тому самому курорті. Я чула недавно, навіть в Фейсбуку читала, що от якщо бере туроператор, наприклад, за собою ціль зробити курорт, ну, відпочинок організувати, то розказують між собою, вже переписка йде, що а навіщо тепер прибирати, тепер вже хай вони це роблять. Ну, я думаю, що ми, наприклад, організовуємо відпочинок, то ми маємо над чим працювати, не тільки ходити з торбами, збирати сміття. Хоча хочу сказати, що мене на днях дуже порадували молодіж. Є в Миколаєві є така команда «Тимур і його команда». Хлопці звати Тимур, і вони організовуються по кілька чоловік і їздять по всій області, збирають сміття і паралельно відпочивають. Я думаю, що дай Бог, щоб таких більше було молодих людей. А ось наскільки є проблема із засміченням мальовничих куточків нашої області? Чи необхідно все ж таки миколаївцям задуматись про те, що варто розпочати з себе? Варто розпочати з себе, так скажемо, зразу. Бо думати нема коли, вже треба щось за собою організовувати, робити. Відпочиваючи, приїжджати зразу, прибрати з територію, яку ви плануєте, ну, наприклад, Дико, де немає ніяких ні баз, нічого, тому що там зустрічаюча сторона все це робить. А потім не залишати за собою, це саме головне.
Ми з вами поговорили про відпочинок у Миколаївській області, але зараз чимало людей казали про те, що у них є можливість відпочинку у місті. Вони обирають наші місцеві пляжі. Чи дійсно цей відпочинок також є альтернативою, наприклад, для людей, які до відпустки ще часу багато, а відпочити вже позасмагати хочеться? Я думаю, що в Миколаєві ми всі проживаємо, і годинку-другу кожен день ми не йдемо відпочити в Миколаєві. А для того, щоб потратити вихідний день, думаю, потрібно виїжджати за місто. Все ж таки ви пропонуєте... Відпочити від суєти. Від... Насолодитися так. Нашими мальовничими куточками. Так. Я дякую, що сьогодні ви завітали до нашої студії, поділилися як з глядачами Миколаєва та нашої області, так і з херсонськими телеглядачами про те, як можна гарно відпочити у нашому місті, обираючи або за ціновою політикою, або за географічними якимись чинниками. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні до нас завітала власниця турфірми Оксана Руденок.